Доброго дня всім. Ми дуже раді вас вітати сьогодні у вестибюлі нашого музею, на відкритті чергової нової нашої виставки. Дуже раді вітати автора виставки, його друзів, представників консульства. Дякую, що завітали до нас на відкриття. І взагалі всіх, кого цікавить художня фотографія, фотографія як така і художній музей. Дякую ще раз всім. Я маю надію, що немає необхідності в перекладі, так, поки що? Да. Чи якщо є така необхідність, я буду розмовляти російською мовою, як скажете? Румунською мовою. Я чекаю румунською зразу. А, румунською мовою. Ну, якщо треба буде, скажете, я перейду тоді на російську мову, поки що, не головно так мовити. Сьогодні ми з вами відкриваємо виставку, персональну виставку художньої фотографії відомого в Чернівцях фотографа Василя Григоровича Палатя. І відразу пана Палатяна ми би хотіли привітати із відкриттям цієї чергової персональної виставки і побажати ще багато-багато в майбутньому виставок і гарних робіт, які ви подобались його глядачу. Виставку цю відкривав і будував, скажімо так, да, допомагав будувати вішалку цю виставку відділом, в якому працює Альберт Комарі, тому старшому науковому співробітнику Альберту Комарі я і хочу надати наразі слово.